Пані Ганна – одна з тих, хто свій земельний пай, який отримала ще за часів колгоспу, вирішила здати в оренду. Обробити самостійно майже 2 гектари жінка не може. Я не маю свого транспорту, житко дорого, як нам жити? Із 1300 рублів пінду. Це як, я не роблю, далі мені мало, то щось маю. Звісно, що так, а що я можу? Що я сама можу? А не можу ні цим зробити все. Майже 300 селян свого часу отримали земельні паї, приблизно по 2 гектари. Хтось трохи більше, хтось менше. Та обробляють землю одиниці. Як наслідок, багато ділянок перетворились на пустирі. Зараз на цих родючих гектарах ростуть лише чагарники та трава. Та вже незабаром тут заколосяться сільськогосподарські культури. Свої пайові наділи місцеві вирішили здати в оренду, оскільки обробляти самостійно таку велику ділянку вони просто не в змозі. Відродити занедбані урочища готова потужна агрофірма. Вони беруть на себе обов'язки возобновити землю для того, щоб можна орати, можна вирощувати урожай якийсь. І на сьогоднішній день вже є люди, які з ними заключені, з яким вже заключений договір оренди і вже пройшла оплата. Хто грошима, хто зерном. Майже 550 гектарів землі, яку колись розпаювали між людьми, зараз нарешті почнуть використовувати за призначенням. У сільській раді бачать в цьому одні плюси. Вертаємося до старих урочищ, тобто урочище 100 гектарів або 200 гектарів, кругом дренажні канали зачищені, облагоустроєні, підкошені. І плата за землю, адміністрування плати за землю. Не треба Петра, Івана, Ферка підтягати, що заплати плату за землю, бо завтра тобі податкова пеню і штрафні санкції наведе. А так ми маємо діло з одною юридичною особою, котра а. закриває людині оренду і б. перед сільську раду виконує функції платника замість людини. Агрофірма також допомагає людям оформити свої паї згідно із законом, адже зробити це ще не всі встигли. Дуже добре, тому що в село зайшло 100 тонн зерна, які люди самі би ніколи майже і не виростили, і здобули для себе. І 100 тисяч гривень було роздано людям. Усьо фірма робить так, щоб людина не мала ніякої загвоздки, сама везде до нотаріву, сама збере документи. Такий досвід, переконані у сільраді, можливо, стане прикладом для інших громад. А результат співпраці селян та агрофірми можна буде побачити вже восени, коли настане пора збору врожаю.